Та ну ні, це для пацанів грати. Будемо говорити про жінок в спорті. А я дуже люблю хокей. Ти чого запізнилася? Відмовилась виступати в бікіні. Дуже боялася, що в мене стануть широкі плечі. Кожен день я тренуюсь, карате. Ти прямо в Україні ходиш? Я в Україні ходжу на хокейні матчі. Більше того, я їжджу за кордон на хокейні матчі. Дуже велика конкуренція серед дівчаток. У мене були думки про самогубство. Оскільки з дзюдо не склалось. Потрібен якийсь час, щоб тіло відновлювалося. Я ненавиджу спорт. Всім привіт! Це відверте шоу About. І сьогодні ми знову в генераторі, якому вдалося створити такий простір, в який хочеться повертатися без білих стін та нудної офісної атмосфери. Будемо говорити про жінок в спорті, про те, чому якісь види спорту вважаються чоловічими і хто руйнує ці стереотипи. А ще про те, яким спортом займаємось, за кого вболіваємо та за ким стежимо. Я сподіваюся, що ви вболіваєте за нас, тому з вас лайк, підписка та підписка на Patreon. У нас сьогодні є чоловічий голос. В свій час він не став відомим футболістом, не став відомим боксером. І слава Богу, тому що в нас тепер є стендап-комік Сергій Ліпко. Зустрічайте! Кричіть голосніше. Вітаю, вітаю. Класно, що ти не сказала відомим стендап-коміком. Ти сказала, в нас стендап-комік просто. От втратив я більше, ніж отримав. Але радий бути на цьому шоу. Розкажіть, яким спортом ви займалися в дитинстві, як взагалі, чи любите ви спорт і свої історії, які у вас ставлення, за кого вболіваєте? В мене є ідея. Давай. Дивіться, я зараз називаю три види спорту. Ним займалась якась із нас, а вам потрібно в коментарях зараз вгадати. І так, у нас є плавання, баскетбол і волейбол. Спробуйте прямо зараз вгадати, хто чим займався. Тільки прямо зараз, бо ми зараз розкажемо. Давайте грати по-чесному, тому йдіть в коменти і пишіть. Не чекайте на наші історії. Та пішли ви в коменти. Давай. Я ненавиджу спорт. Щиро, я вже бачу, як починається тизер. Я цьому, ненавиджу спорт. Зізнаюся, я ненавиджу спорт. Тебе? Мені дуже жаль людей, які займаються ним професійно. Точніше, я їх не розумію. Мені не жаль. А чому? Але я їх не розумію. Тому що це дуже важко. Тому що це дуже короткий період життя. Я про професійний спорт. Тому що ти так багато їбашиш, а медалістами чи олімпійцями, чи не знаю, чемпіонами стають тільки одиниці. Коротше, історію я спробую свою швидко розказати, але це історія мого життя. У мене був батько, він був футболістом. І народилась в нього дівчинка. Професійним футболістом він не став, тому він не вийшло в нього. Не? Тому він хотів сина, щоб він став теж футболістом. І в нього знову не вийшло, тому що народилась я. І він все-таки наполягав на тому, щоб я займалася спортом. І вийшло так, що в 13 років я проходжу відбір в Київський спортивний ліцей-інтернат. Привіт всім, хто закінчив цей заклад прекрасний. І приїжджаю покоряти столицю і ставати великою спортсменкою. Столицю, як ви розумієте, я покорила, тому що я тут. Тільки не спортом, виходить? Да, а спортивні здібності в мене виявились так собі. Але великою спортсменкою завдяки харчуванню в спортінтернаті я все-таки на деякий період стала. Про професійний спорт. Мені чому жаль цих людей? Я бачила, як це робиться, і це дуже важко. Ти людина, яка зараз формується. Ну, в деякі йдуть в спорт, як гімнастки, да, там взагалі з такої висоти, з 4-річного віку. І тільки одиниці стають відомими, успішними спортсменами. У всіх інших людей руйнуються мрії, руйнуються здоров'я, і ти маєш в якийсь період життя тупо стартувати з нуля. І ти маєш все життя жити, розуміючи, що ти можеш не стати тим самим чемпіоном. Я, до речі, вибачте, тебе на секундочку переб'ю. Мені здається, що в дитинстві я ніколи не хотіла займатися професійним спортом, тому що в мене саме от таке от було про нього уявлення. Що це тяжко, складно, калічить життя. Ну, коротше, якась така історія у мене в голові формувалася, типу, як я ставлюсь до професійного спорту. Але це калічить життя. Я правда думаю, що всім, хто закінчив спецзаклади, ну, типу, спортивний інтернат, наприклад, чи якісь такі фізкультурні заклади,
люди, їм треба давати медальки за те, що вони вижили. Тому що спортсмени, вони ще, ну, ти борешся за життя, ти борешся за місце. Це дуже агресивна атмосфера, це дуже важка фізична атмосфера. І, власне, мені здається, що після КСЛІ мало людей залишилося не поломаними. Ну, це дійсно була кузня олімпійського резерву, це називали. Дійсно випускали чемпіонів, алея слави була. Але частина людей, які там, ну, блін, ребята, ми вижили, і це супер класно. Ми такі, до речі, ми знімаємо випуск про спорт для того, щоб заохотити вас займатися більше спортом. Я б, якби мала дітей, я б ніколи їх не відправила в спортінтернат, правда? Як ти закінчила цю свою кар'єру спортивного інтернату? Прозвенів останній дзвоник і поступила в театральний. А скільки ти років займалася? З 5 класу я займалася футболом і баскетболом. З 7 по 11 волейболом. Я була херова спортсменка. Ну, прям чесно. І я до сих пір, можливо, я просто була не командним гравцем, чи мене не навчили бути командним гравцем. Можливо, мені треба було в індивідуальний спорт іти. Але... А в цей час, поки ти займалася спортом, ти не забувала на основну шкільну програму і на навчання? Просто ти про те, що спортсмени тупі? Ні, я не про те, що спортсмени тупі, а про те, що спортсмени дуже багато часу присвячують саме на звідси тренування. Це і тому, типу, вони дійсно не встигають звідси цей вчитись. Стереотип. Уяви собі, 10 тренувань на тиждень, по 2 години. Між цим ти маєш встигати якось вчитися, а якщо в тебе реально є дані бути чемпіоном чи чемпіонською командою, ти ще виїжджаєш надовго на тренування, на збори і на змагання. І в тебе просто фізично не вистачає сил для того, щоб вчитися. Просто в моєму оточенні було багато професійних спортсменів і там танцюристів, які весь час їздили виступати, і їх не бачили в школі на заняттях по півроку. Ну, типу, це факт. Вони реально не встигали. І в результаті, я от думаю, якщо їх життя не склалось там спортом, куди вони вступили і чим вони займаються потім? Та займаються чимось, ну чекай, теж не хочеться думати, знаєш, що людина розвивається тільки поки вона в школі, а потім вона така пожинає плоди того, що вона навчилася в школі. Сережа? Так, я просто ще хотів сказати, тому що є різні школи, от чому справа. Ти можеш навчатися в Білогородській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, не займаючись ніяким спортом. Але при цьому не сяєте розумом, розумієш? Тобто для деяких дітей, можливо, це можливість хоча б футбол навчитися грати. От. Є варіант. Різні школи. Чим ти займався? Футбол? Будучи учнем Білогородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, я займався футболом, бо це було обов'язково. В нас футбол був національним видом спорту в Білогородці. Якщо ти ним не займаєшся, то більше нічим. Або випалювання по дереву, або футбол. Випалювання по дереву? Так, я також туди ходив, все добре. Блін, ну ти... Це інший випуск. Тобто, якщо ти не станеш відомим стендап-коміком, варіанти в тебе ще є. Два. Випалювання по дереву і футбол. Один. Випалювання по дереву. Він вже старий для футболу. Ну, скажімо так, випалювання по дереву в мене краще виходить, напевне. Я втратив всі свої футбольні навики. Наприклад, в спортінтернаті у нас не було ось цієї нерівності, що є жіночий чи не жіночий спорт. Тому що в нас були команди і баскетбольні, і волейбольні, і футбольна жіноча команда. Єдине, що в нас не було представлено борчинь. Але і була гребля теж. Єдине, що в кожного спорту, оскільки діти жорстокі, то футболістки в нас найбільше, мені здається, все-таки їх шеймили. Типу, що вони займаються не дівчачою? Ні. Я про те, що були стереотипи, і так, вони навіть, якщо масово ти бачиш, що йде команда дівчат-футболісток, то ти, в принципі, розумієш, що специфічна закачка ікр є, яка створює форму. Якщо йде команда греблісток, то ти розумієш, в залежності це байдарка чи каное, це або сідниці, або спина плечі. Ти знаєш, я в якийсь момент перестала займатися плаванням. Ну, і через те, що я почала. Не сильно ними займалася. Боялася, що в тебе стануть широкі плечі? 5 років. Я дуже боялася, що в мене стануть широкі плечі. Хоча, ну, типу, так як я займалась, вони, в принципі, якби я займалася і до сьогодні, то вони не стали великими, тому що, ну, я не займалася професійно прям. Типу, там, умовно кажучи, 3 рази на тиждень тренування, це від того в тебе плечі не виростуть. Ну, як я можу спостерігати там за своєю сестрою зараз? Нічого в неї там сильно не росте. Але якби ти хотіла займатися професійно і займалась кожного дня, а не 3 рази на тиждень, то я думаю, що швидше за все за твої
своїм зовнішнім виглядом можна було би считати. Я, до речі, підв'язуємося під зовнішній вигляд. Так, я хотіла сказати, що це підв'язується, коли кажуть, не йди в це чи інший спорт, тому що ти дівчинка, яка перебуває найбільше. Наті перебуває найбільше. Я динаміку створюю. Не так все погано в нашій країні із цим. Стосовно футболісток, можливо, чули скандал. В Танзанії гарна футбольна збірна, жіноча. І президентка їх нагороджувала і сказала, що ну ви живіть, звісно, але візьміть хтось їх заміж, будь ласка. Ну знайдіть собі мужичків. Ну, в самом ділі, ви ж виглядаєте як чуваки просто. Ну, робіть цим щось, але ви молодці, звісно, все. Але, будь ласка, не тільки золото привозьте, а й якогось хлопчика привезіть. Ну, ти розумієш, коли ти футболістка в такій країні? Я, до речі, з цих же причин не пішла на дзюдо, хоча у нас в надвірні є класний спорткомплекс, який виховує крутих дзюдоїстів. Там займався Роман Гонцюк, який став олімпійським призером. А я з ним вчилась в спортінтернаті. Серйозно? Да. Це мій земляк. І я завжди дивилась на цих дівчат, які, крім того, що вони займаються професійним спортом, вони дуже багато подорожують. Я думала, блін, як круто, ти їздиш там в Китай, в Америку, піду я на дзюдо, але навколо цього всього створювався такий вайб. А перед цим, саме тому, Надя хотіла бути моделлю. Так, я вчора жартувала з Катею про це, що мене цікавили тільки професії, які допомагають подорожувати. Я просто дуже хотіла подорожувати багато. Розумієте, там поруч Польща, кордон. Нічого не розуміємо. І що, чого тебе не склала з дзюдо? Тому що всі говорили, що я буду некрасива, з широкими плечима, не будуть на мене звертати увагу хлопці. Не те, щоб вони сильно звертали на мене увагу без дзюдо. І оскільки з дзюдо не склалось, я подумала, піду я на хореографію, буду займатися бальними і народними танцями. Там все має бути чотенько, дівчата танцюють, це красиво, і в тому числі подорожують. І я прийшла записатись, і хореограф сказала, все супер, все клас, ти нам підходиш, але знайди собі партнера і тоді приходь, тому що нам не вистачає для тих дівчат, які вже давно займаються. І дівчата, з якими я дружила, вони займалися хореографією там з досить юного віку, там 6-5 років. І навіть у них була наскільки велика конкуренція, що вони боялись захворіти і випасти з цієї історії там буквально на тиждень-два, бо була ймовірність, що ти повертаєшся, а твій партнер уже все танцює з іншою, і ти такий, бляха. Слухай, але ось цієї історії, яку ти розповіла про дзюдо, воно ж якраз і випливає, що ти не йди займатися цим видом спорту, цим чи іншим, тому що ти будеш некрасивою. Да. Це впливає зі стереотипу, що ти маєш бути хазяйка і ти маєш бути красивою. І я думаю, що якби... А тут тебе будуть плечі широкі чи якби ці були ноги великі? Сильно розкачений Інстаграм і взагалі був якийсь інфопростір навколо, то швидше за все цей стереотип руйнувався би більше, тому що є білодіт, яка займається дзюдо. І ти дивишся її Інстаграм і думаєш, блін, ну вона класна, і вона класним спортом займається. І це відразу руйнує весь ось цей бекграунд, який в той час був навколо дзюдо, карате і інших бойових мистецтв. Але все-таки ти ж їздила на олімпіади від школи. З яким спортом? Давай розкриємо твою таємницю. Я не їздила. Блін, ну це їздила на олімпіади в сусідні райони. Так а що? А ти думаєш, де олімпіади проводяться? А грамоту тобі дали? Дали. Так це все рахується. Я 1.72 м, і тому все, чим я могла займатися, це баскетбол. Я займалася баскетболом недовго. Ще один стереотип. У нас був дуже крутий баскетболіст, у якого 1.60 м був ріст. Тому, ну. А в ти що? Я, маю... Хороша подводка до Каті. А ти що? Ладно. Така ти що. Почну з того, що в мене дуже спортивна сім'я. Я так по віково почну. Мама в свій час грала в волейбол за дві команди одночасно в інституті. Їздила там, об'їздила півсвіту. За свою і за суперників зразу. Це було б прикольно, до речі. Подвійний агент, так. Моя старша сестра Юля займалася, якщо я не помиляюся, боротьбою. Вони ходили в спорт школу, окрім звичайної школи, з усіма іншими своїми сестрами, братами, які поблизу віково. Юра і Андрій, вони зараз марафончики, дуже багато беруть участь в різних забігах. Далі Женя займається плаванням
професійно-любительський. Бере участь в змаганнях міжнародних, в українських. Також все дитинство ми ходили пішки багато. І як спожектувала вчора Наті, це той спорт, який ми могли собі дозволити. Ну так, просто мало коментарів про те, що я снопка. Тому дуже добре, що я думала, ти закінчиш тим. І тільки одна я в сім'ї ніколи не займалася спортом. Ні, в нас всі якось перманентно займалися якимось спортом. І ми з малою, з моєю Сашкою, вибачтесь, є Сережа, він кандидат майстра спорту по боксу. Це був професійний частина його життя. На жаль, він, на щастя, напевно, він закінчив її і зараз працює на роботі і заробляє гроші. Жартую. Не заробляє. Ти точно не будеш просити потім це вирізати? Буду, звісно. Виріжте, будь ласка, все про мою сім'ю. Так. Ну, і я в свій час займалася плаванням, бальними танцями, волейболом і їздила на олімпіади від школи легкоатлеткою була. Словом, спорт в моєму житті був завжди, я думаю, що і буде. Власне, в якій кількості, в якій мірі, це питання тільки до мене. Сережа, в тебе на футболі були і на боксі дівчата? Так, ну, на бокс я вже ходжу не тому, що я талановита людина, а тому, що в мене 250 гривень за заняття. І, відповідно, там є жінки, які платять також гроші і також займаються. А на футболі, я от тільки зараз про це подумав, що не було. І причому, мені здається, не було навіть такої заборони, щоб дівчата не ходили. А прям ніби якась підсвідомо всі так. Ну, це ні. Але я впевнена, що якби в той час прийшла якась дівчинка до вас і займалася з вами, вона би довго не вижила, бо хлопчики точно би забули і сказали, типу, чого ти взагалі ходиш з нами, це пацанська гра. Я чому говорю про це? Тому що в мене є Марк, якому 6 років, він ходить на футбол, і як тільки ми його записали в секцію, з ним займалась дівчинка, і я подумала, блін, як класно, так прикольно, в нього буде формуватись уже інше ставлення до того, що це не виключно чоловічий вид спорту. Але з часом, буквально за кілька місяців, я помітила, що її прізвище вже немає, і вона перестала ходити. Я говорю, Марк, а де дівчинка? Вона більше не ходить з вами на футбол? Він такий, та ну ні, це для пацанів гра, чого їй взагалі ходити? І я така, а де це береться? Дивись, так. Діти жорстокі, і тут палка про два кінці. Тому що з одного боку вони можуть булити цю дівчинку, а з іншого, якщо вона заграє і буде грати краще, ніж три хлопчики на цій секції. Вони так само її забулять, тому що їх більше. Ні. Більшість хлопчиків, які грають краще, ніж ці три хлопчики, які грають гірше за дівчинку, вони такі, навіщо булити одну дівчинку, якщо є три чувака, які такі, що тебе дівча може обіграти. І заради цього вона залишиться на цій секції, щоб ці троє малих потерпали. Ти такий романтичний, ти зараз заперечуєш чоловічу солідарність? Вони не, дівчата не дохожі. Не шукайте глибини великої. Тільки хотіла сказати, ми сильно заглибилися в цю історію. У мене, до речі, було в дитинстві дві найкращих подружки футболістків, яких тато був футбольним тренером. Просто це історії про виключення. Тато був тренером, да, куди ж ти підеш, як не в спорт. Я про те, що взагалі в нездоровій ситуації знаходяться дівчата, часто немає прикладів, багато стереотипів, будеш некрасивою, будуть некрасиві ікри, спина, ще щось. І плюс є проблема, що українські жіночі види спорту у нас в країні елементарно менш популярні і менше фінансуються. Ми запитали наших підписників, яким спортом хотіли займатися, але не могли, через те, що цей спорт вважався чоловічим або ж жіночим. І так, дівчата, сказали дівчата, пауерліфтінг. Футбол, баскетбол і фехтування. Бокс, бо розкачає плечі. І тато записав на карате, але мама потім відвела на балет. І так, хлопці сказали йога. 2 роки вагався перед тим, як піти на полденс. Оце класно. Так, але бачите, це все, що нам відповіли наші хлопці, тому... Сергію, слово тобі. Я взагалі вважаю, що спорт, він спільний, він для всіх спільний. Мої фільтри в голові були спорт, який знаходиться біля мого будинку, спорт, який я можу дозволити собі фінансово. Якби полденс знаходився у мене в сусідньому будинку, це була єдина секція, я б займався полденс. Свого часу ми виступали зі стендапом одразу після полденс-батлу на цьому шесті сатани, як його називають. Пілон.
Пілон. Можливо. Перший раз чую просто. Перший раз? Серйозно? Ну, добре. Коротше, це не я вигадав, якщо що. І ми виступали одразу після нього, і в мене був інтерактив із дівчиною, що виграла цей батл. І я сказав, що якщо я зараз повторю три елементи, які вона робила, то там якийсь в нас інтерактив був. І в той момент, коли я повторив один елемент, один з трьох мені тільки вдалося, але коли ти відчуваєш радість перемоги від того, що ти зміг прокрутитися красиво, ти такий, в цьому щось є. Мені цікаво, ви вболіваєте фанатично за якимось видом спорту, вмикаєте по телеку футбол і не пропускаєте всі новини, які стосуються Олімпіади? Ні? Ну, не те, щоб. Але скажу, що я так підтримувала Україну в футболі, що навіть... Скільки ти програла? 500 гривень. І подумала, Яся, можна було просто подивитися матч? На що було ставити? Ну, але це, я так вірила. Це підтримка, сапорт. Так. Да. Взагалі, я тільки за паралімпійцями стежу. І за секс-скандалами в спорті, якщо буває, там, з приводу допінгу якогось. А до нашої паралімпійської збірної прям така якась сердечко лежить, і за них дуже вболіваю. А я дуже люблю хокей. Значить, зараз він починає дуже активно розвиватися в Україні, що чому не можна не радіти. У нас є досить багато жіночих команд з хокею. Серйозно? Як виявилося, так. Тільки в цьому році будуть брати участь в змаганнях 4 професійних команди дівчат з хокеїсток. Я ніколи не була на хокейних матчах. Ти прямо в Україні ходиш? Я в Україні ходжу на хокейні матчі. Більше того, я їжджу за кордон на хокейні матчі. І це прям дуже класне і видовищне дійство. Я була на футболі, але ну я прям навіть на секундочку не відчула того, що відчуваю, я відчуваю, коли дивлюсь хокей. А скажи, будь ласка, ти ходила на чоловічі матчі і на жіночі хокейні? Відрізняється аудиторія? І бувають пусті трибуни на жіночих? Не можу прям сказати, що я звертала на це увагу, але насправді жіночі хокей підтримують. Угу. Ну, типу, зараз от в Україні дуже багато приходить подивитися на дівчат, на наших класні команди, до речі, вони, я не можу сказати, що прям сидиш і дивишся, і думаєш, блін, ну, чуваки грають круче. Ну, немає такого. Вони, жінки, теж досить агресивні на льоду, і є такий дух спорту, що ти просто сидиш і так, о, клас, клас. До речі, ще недавно була новина про те, що, якщо я не помиляюся, українка за походженням, так, вона вперше виступить в НХЛ, жінка, перша жінка з України. Тому я хочу закликати вас всіх подивитися хоча б один хокейний матч. Це дуже прикольно, дуже класно. І взагалі спостерігайте за хокеєм так, як спостерігаю за ним я. Я долучу цих двох до хокею, обіцяю вам. Хокей починається о 6 ранку. Із поради батька. Із гострого, як чилі ковзана. Із однієї зіркової п'ятірки. 22 готових бійців. Із безперечної краси та блиску в очах. Із жорсткості, із ніжності та протистояння. Із маски, що ховає обличчя, але робить відомим на весь світ. Із людей, які стоять буквально за кожним. Хокей починається з усіх. Хто бачить, чує, грає, вболіває та перемагає. Хокей починається з нас. Хокей починається з тебе. Федерація хокею України. Я фанатично не слідкую за спортом, але коли Марк пішов на футбол, він пішов на футбол з тієї ж причини, як і Сергій, тому що поруч секція, недалеко, і ми такі, о, зручно, давай ти підеш на футбол. І мені захотілося, щоб він трошки більше розумів, що це взагалі за вид спорту і чому було би прикольно, щоб він ним займався. Я йому показувала різні фільми. І виходить, що мене реально зацікавив футбол. Я в якийсь момент зловила себе на тому, що я читаю книжку про Златана Ібрагімовича, що я там показую Марку фільми про Роналдо.
І от, типу, якось так ситуативно я вникаю, і мені це навіть подобається. Недавно ми з Катєю подивились класний фільм про тенісисток сестер Вільямс. Ми ще згадаємо про нього в контексті підтримки. І от, типу, якось так я інколи точечно стежу за спортом, але щоб я там чекала, дивилась. Ми, до речі, запитали підписників, як би це не було дивно. Да. І що кажеш? Така от новина получається. Ніколи не питала. Ніколи не питала. А тут запитали. Ми запитали, у якому спорті хотіли б бачити більше жінок? Найчастіше відповідали футбол, автоспорт, Формула-1. До речі, це дуже сексі. Ви також дивитесь Формулу-1? До речі, іноді, да. Хто ваша улюблена пілотеса? Ні, ну все, давай далі. Ти просто, щас, ти попросив, не чмиріть мене, будь ласка, а зараз береш і чмириш нас. Я, чим? Я... Це він тебе просто як учитель завалює на екзамені. Я да? Перепрошую. А в якому році Тарас Шевченко написав заповіт? Давай далі, це поки вона не була. Я навпаки хотів вознести і показати, що є відомі класні пілотеси, навіть Сьюзі Вольф. Пілотка, вибач, пілотеса Формули 3. Пілотеса Формули 3, яка свого часу була у Вільямсі Формули 1 тестовою пілотесою, на секундочку. Тобто це прям круто і класно. Так класно, що ти за фемінітиви вообще окреме сердечко тобі. Слово пілотеса неймовірне. Так, да, як і всі фемінітиви. Так от, шахи, бокс і баскетбол. До речі, теж шахи. Про кінематограф, так, хіт після королеви. Після хіт королеви навіть вчитель по шахах в секції Марка сказав, що типу, у них був попит збільшився на запис цієї секції. Да. І ну, там батьки дивляться, такі, дівчата пішли туди? Дівчат багато, досить багато. Ну і останнє – це у всіх або у тому, якими хочеться займатися. Які ви толерантні в нас. Сьогодні, готуючись до нашого запису, я зайшла в ютубчик і написала так «Найкращі спортсменки в Україні». І просто майже всі відео про те, що у наші спортсменки не просто класні спортсменки, а ще й красуні. Да. Що вони красиві, що вони сексуальні, що в них є інстаграм і так далі. І я подумала… Це все так, але… Ну, типу, от коли останній раз говорили, що Шевченко найсексуальніший футболіст в Україні, або до типу, того, як він одружився, найкрасивіших, топ найкрасивіших там спортсменів, і це все, типу, знаєш, в топі відео. Саме тому ми вирішили побороти цю проблему і зробили для вас класне відеопідбірку з професійними спортсменками України. Та-да-да-дам! Yes! Oh, what a pearl! Анжеліка Терлюга, найкраща каратистка в світі і срібна призерка Олімпійських ігор 2021. Або 2020. Ура! Або 2020. Я хочу відразу запитати, чому карате? Я не знаю, я була маленька. Угу. І ми відвідали секцію з карате після того, як я пробувала займатися бальними танцями.
І це була велика різниця, тому що на бальних танцях ти приходиш, там 20 uh-huh. дівчат в одній групі. Три хлопці. Один хлопець. Після того всі там збираються, і тренер розповідає про те, як важливо підтримувати фінансово свого партнера на всі змагання. Якщо ти хочеш як займатися бальними танцями як професійний спорт. Uh-huh. Після того я прийшла на карате. Дуже класна група, молодий тренер, дуже багато хлопців, пару дівчат, всі на позитиві. І мені одразу сподобалось, я одразу зрозуміла, що то моє. Круто. І почала ходити. А вже потім я почала пробувати себе на змаганнях, на атестаціях. І у якийсь період, коли я змінила тренера, то був як розвиток у цьому клубі. Ти спочатку приходиш до одного тренера, ага. потім ти там здаєш атестацію на жовтий пояс, і ти йдеш до президента клубу, там, до головного ага. тренера. І я почала ходити на змагання, щось вигравати, якісь медалі. У цьому ж клубі був інший тренер, з яким я готувала вже на Олімпійські ігри останні 16 років. В якому віці ти перейшла цю межу просто ходити на карате в професійну історію? Почала я в 7 років, зрозуміла, що хочу більшого, десь в років 13-14. У мене дуже схожа історія на твою. Я намагалася ходити на дзюдо, але довкола цього виду спорту, як я вже говорила, було багато стереотипів, що це не жіноча історія, і дівчаткам ходити на дзюдо не круто. Чи стикалась ти з такими стереотипами і якимось шеймінгом з боку там, однокласників і однолітків, що ти дівчинка, а ходиш на карате? Була історія у школі, коли я ходила на карате, і одного разу в мене була як сутичка з одним з моїх однокласників, щоб показати себе, що я не тільки просто ходжу на карате, що я дійсно вмію щось робити, і ми зробили як бій між нами. Я думаю, то був клас 5-й, щось таке. Ти така, він теж був каратистом, чи ні, ти? Ні. А ти коли б переміняла свої навики в житті? Ну і чи це один раз в житті захотілося показати? У дорослому житті ні, але в школі були ситуації. Я думаю, що кожна людина, яка займається в школі, останні роки вона стикається з тим, що після школи всі збираються там десь на майданчику. Тусять, і якщо ти там не подобаєшся комусь, тому що якийсь хлопець на тебе подивився, а там дівчина мала плани на цього хлопця, то вона потім може тебе покликати. На той час ми це називали на стрілку. Я не знаю, як це називається. Знаєте, зі стрілу назначила все. Я не знаю, як це сказати. Так ми теж на стрілку збиралися на розборочки. Блін, я би, якщо чесно, з каратисткою не ходила би на стрілки. Я не то, щоб сильно комусь назначала. Знаєте, є така фраза «ні о чом». А є стереотип, що жінки жорстокіші в спорті. Чи відчуваєш ти це? Так. Є стереотип, і я думаю, що не то, що ми жорстокіше, але емоційніше, то 100%. Так, і ми більш емоційні і більш конкурентоспроможні. Тобто я думаю, що там 5% спортсменів з дівчат, які можуть спілкуватись дуже добре зі своїми опонентами. І 95% – ні, як вороги. А у хлопців, я думаю, 50 на 50. Як ти налаштовуєшся тоді? Ось в тебе мають бути змагання. Ти така відкриваєш інстаграм своєї суперниці, де? Курка, я тебе сучка. Я зараз утрую, але чи є таке? По-перше, коли я їду на змагання, в мене не як там, наприклад, у боксі, що я їду там на професійний бій, я знаю, що оця суперниця буде зі мною дратися. Ні. Рандомно, так? Я їду, в мене є сітка, то рандомна історія. Я знаю топ-спортсменів, топ-8, нас розкидують по сіткам, і я знаю, з ким я можу попастись там, наприклад, в півфіналі або там у бої в фіналі пула. Але по перші поєдинки, там перше, друге, третє коло, я не знаю, хто це буде. І я ніколи не настраю себе на якусь людину. Я стараюсь настраювати себе. Ви знаєте, як найбільший свій ворог – то ти, хто був вчора. Тобто, якщо ти хочеш бути краще, тобі треба мотивувати себе стати краще, ніж ти був вчора. І тому, якщо їду на змагання, я аналізую свої там якісь помилки під час змагань, які були до цього змагання, і аналізую, що в мене дуже добре
виходить, і свої там плюси, кращі сторони, і настраюсь так на нові змагання. Я, коли читаю якісь історії успіху класних спортсменів, дуже часто зустрічаю факти про те, що або батьки спортсмени і самі тренують дітей, або батьки відмовляються від всього і просто роблять тільки те, що займаються дитиною, водять її по секціях. Це теж насправді дуже багато часу займає, тому що в мене є син, і я розумію, що його похід на футбол залежить від того, чи є в мене зустріч, чи нема, наскільки в мене завантажений графік, а не від його бажання тренуватись. Тому що, а це дуже важливо, тому що, як пояснює тренер, в такому віці, коли ти пропускаєш одне тренування, воно дорівнює пропуску 5 тренувань. Ну, типу, воно кожне тренування в юному віці суперважливе. Як твої батьки до цього ставились, і чи дійсно вони там вкладались максимально і водили тебе на ці секції, сапортили? Чи, можливо, вони теж в спорті? Моя мама колись займалася дзюдо. А мій тато, він колись займався велоспортом. І я пам'ятаю, у дитинстві я ще знаходила, в нього такі були дипломи, там ще Ленін був на цих дипломах. Молодий. Потім, звісно, коли було доросле життя, там 90-ті роки, вони не займалися професійним спортом. І їх ціль, чому я пішла на якийсь спорт, була, щоб я не деградувала, щоб я не сиділа там у дворі і не займалася нічого. Так. І коли там вже в мене був період там 13-14 років, всі дівчата ходять на тусовки, да. На тусовки, погуляти з хлопцями і так далі, я мала піти на тренування, зробити уроки, і потім в мене був період, я така, я не хочу ходити, я не хочу йти на тренування. Хочу жити, як було всі. Було дуже жорстко зі сторони батьків, ніяких там провокацій з моєї сторони, нічого не працювало, тільки жорстко ти йдеш на тренування, ми в тебе вкладали не для того, щоб ти зараз йшла там туди. Ну ти зараз вдячна, що це зараз сталося. Я вдячна. Так, зараз я вдячна. На той момент в мене там світ рушився, тому там що як це так? Як це так? Та де демократія у цій країні? Що це таке? Я збирала речі, там йшла до бабушки. Вона жила там через будинок і говорила, що більше жити з вами не буду. У період, коли вони там, допустимо, заробляли гроші, вони були підприємцями. І вони могли б самі поїхати там кудись відпочити, але вони давали гроші мені, щоб я їхала там на якісь змагання і привезла з собою медаль, яка не коштувала на той період нічого, тільки емоції. Круто. Тобто да, не були якісь титульні турніри, суперважливі там, тому що у період до 18 років воно не може бути таким на такому левлі, як ти починаєш вигравати у дорослих. Угу. Нещодавно ти взяла участь в кампанії бренду Adidas, в якому також приймали участь інші українки-спортсменки, такі як висловальниця-канеїстка Людмила Лузан, а також фехтувальниця Наталія Морквич. Розкажи, будь ласка, більше про компанію. Ця компанія присвячена новій колекції бра від Adidas. Вони розробили спеціальні бра для більш комфортного заняття спортом, для прилучення більш кількості жінок для активного заняття спортом, тому що для нас, жінок, дуже важливо, коли нас нічого не стримує, коли ми не відчуваємо ніякого болю у грудях. І коли підтримує, коли це все підтримує, і це ще потрібно, щоб було гарно, естетично. І вони розробили таку класну колекцію бра, і ми знімалися в цьому. І я дуже хочу побачити ці фотки. І я думаю, що наші фотки з іншими дівчатами будуть у всіх магазинах. Клас! Так, прикольно. Це мрія. Я, до речі, мріяла теж. Щоб мої фотки були в магазині. Жартую. Я міряла цей топ, і він реально дуже класно сидить. Це правда, реально. Там є один топ, який фіксується, як 4 застівки є, і ти можеш фіксувати, як тобі зручно. Як ліфчик? Так, з правої, з лівої сторони штуками. Ти фіксуєш собі розмір. Тому що, ну, я не знаю, як у вас, але у мене є така проблема. Я приходжу, там я хочу бра, який без треба просто на голе тіло вдягати. І треба знайти свою чашку. І в мене не дуже це добре виходить зробити. І оцей варіант, мені здається, прикольно, що регулюється розмір. Слухай, але ж ти на змаганнях, в тебе теж специфічна форма. Кімоно.
кімоно. Початок моєї, там, скажімо, кооперації з Adidas, то було там три роки назад. Зараз третій рік поспіль ми працюємо з Adidas Combat Sport. Вони виробники екіпування для карате, дзюдо та тейквондо. Okay. Я стала лицем цієї компанії перед Олімпійськими іграми, і вони допомагають. Вони постачають кімоно, екіпування, вони допомагають там, як є контракт, який включає в себе там і фінансові моменти, все. А український Adidas став працювати зі мною у минулому році, і тут я вже отримую підтримку в плані одягу і, звісно, займаюся спортом вже в класному одязі завжди на тренуванні. І це мотивує. Скажи, тобі треба кожного дня тренуватися? Кожен день я тренуюсь карате, а фізичне тренування 2-3 рази на тиждень. Це додатково до карате? Додатково, так. Я не знала, що спортсмени ще окрім свого спорту займаються. Я ж тобі кажу, я в дитинстві взагалі думала, що можна стати просто... Ну, я знала, що треба перманентно займатися спортом в житті, але що якщо я буду займатися чимось одним, то все. Ні, то не так. Як ти взагалі готуєшся до змагань? Хто тебе підтримує? Ну, мене підтримують мої близькі люди. Зараз мене підтримують мій чоловік, моя мама, моя бабуся, звісно, мої друзі. Вони вже там великі фанати, вони вже знають, як зайти на спортдату, як знайти трансляцію, як подивитися бій, як там подивитися сітки. Вони знають все. Анжеліка, як спорт впливає на особисте життя? Дуже гарно впливає, якщо у вас є людина, яка вас підтримує. Це найголовніша задача – знайти людину, яка реально буде не егоїстом, і яка буде розуміти, на що вона йде, якщо вона починає стосунки з професійним спортсменом, особливо дівчиною. Тому що це завжди якісь збори, змагання, поїздки, цілі, тренування, втома і, скажімо так, не так багато якоїсь романтики. Мені здається, тут прикольно, коли хлопець теж якось пов'язаний зі спортом. Твій хлопець має якесь відношення до спорту? Мій чоловік, він тренер. І він тренер з карате. Ну, вот. І ми колись починали разом в мого останнього тренера. Ми там зустрілися, і мені було 13-14 років, десь так. І ми завжди з ним були в таких конкуруючих відносинах, і тільки в минулому році я дізналась про те, що він дуже багато років, як би сказати, був закоханий в мене. І так, це було дуже романтично. Я знаю, що ти зараз тренуєш діток. Скажи, чи змінилася ситуація, ніж була тоді, коли ти була малою і відвідувала секцію карате? І чи більше зараз дівчаток ходять на карате? Я можу сказати, що у той період, коли я почала, то вже було якби багато дівчат. У період, коли я вже почала виступати на професійних змаганнях, дуже велика конкуренція серед дівчаток була. І як тренер я теж можу сказати, що в мене десь 30% дівчат і 70% хлопців. Прикольно. Це досить класний відсоток, насправді. Хоча це карате. Але зараз нема того стереотипу вже. Тому що є приклади, які показують, що дівчата у цьому спорті, вони дуже гарно виглядають, і це спортивна стата. А ще у нас сьогодні в студії була якраз одна з них. Та, на яку хочеться рівнятись, за якою хочеться слідкувати. І я думала, якби я побачила тебе в своєму дитинстві, це не могло статися ніяк, але... Можливо, би теж пішла на твій вид спорту. Ну, ти надихаєш, і це дуже круто. І це руйнує стереотипи про жінок у спорті. Так, да, тільки вчора була ситуація, коли я тренувала, і дівчина прийшла на друге заняття, і мама відкрила двері і сказала, що ви знаєте, ми сюди прийшли, тому що ви нас замотивували. Я ваша підписниця в Інстаграм, я бачила вас, і я захотіла, щоб моя дочка прийшла і спробувала. Це круто. Клас. Це реальна історія. Я нічого не придумала. Так, якщо треба, то є номер телефону. Ми будемо перевірити, чи дійсно це так було. Блін, дуже круто. Насправді, кінематограф, класні приклади спортсменок, спортсменів дуже впливають, да, і надихають на те, щоб іти і щось робити або відводити там своїх дітей. Ну, я можу сказати про себе, що коли я була маленька, мене надихали ці всі фільми і серіали. Мій улюблений фільм був «П'ятий елемент».
коли там акторка Мила Йовович роздавала всім ногами. Потім вже я була великою фанаткою Ксена «Принцеса воїнів». Пам'ятаєте? Всі були фанатами Ксени. У мене були всі обладунки, що потрібно, щоб бути Ксеною «Принцесою воїнів» в своєму дворі. Навіть корсет це є такий? Ні, ну мені дідусь зробив меч. Він зробив мені оцю круглу штуку. Яка поверталась? Бумеранг, так? Так, яка поверталася. Ти була б найкрутіша в моєму місці. Катя вже згадала неприкольний рейтинг, який влаштовують наші ЗМІ, канали. Топ-5, топ-10 найкрасивіших спортсменок. І мені здається, є ще дуже некрута штука, яка стосується сексуалізації жінок в спорті. В тому числі їх зовнішнього вигляду і форми, в якій вони змагаються. Є історія, яка була в 2020 році, пов'язана з норвежською командою, жіночою командою з гандболу, які відмовились виступати в бікіні і запропонували альтернативу вийти грати в шортах. В той час, як чоловіки, які займаються гандболом, саме в шортах можуть брати участь в змаганнях. За це їх оштрафували на 1500 євро, і цей штраф співачка Пінк запропонувала сплатити, сказавши, що штрафувати треба саме федерацію, а не дівчат. І, блін, мені здається, це супер нечесно, коли довкола якогось спорту збираються чоловіки для того, щоб подивитись на красиві попи дівчат, а не саме для того, щоб подивитись, як все відбувається, і на самі змагання. Я впевнена, так само відбувається з тенісом. І багато моїх знайомих чоловіків стежать відверто, кажуть, що вони стежать за тенісом не тому, що їм дійсно щиро цікавий цей вид спорту, а тому, що там красива форма дівчат, коротка спідниця. До речі, завдяки цій історії, яка набула резонансу, все-таки внесли, було звернення до федерації, внесли зміну в форму, і тепер дівчата можуть виступати в шортах. Але облягаючих шортах, а не в широких. Я хотіла розказати, представляєте? А хлопці залишаються грати в нормальній формі, не в обтягаючих. Чомусь хлопцям не треба обтягуючи обов'язково форму. І, до речі, самі дівчата, які займаються пляжним гандболом, коментують, що бікіні реально незручно, тому що ти весь час падаєш в пісок, цей пісок потрапляє в труси, і це прям не окей. Прикольно, що в спорті дійсно сексуалізація торкається навіть не тих жінок, що безпосередньо спортсменки, а тих, що якось дотичні до спорту. Типу, є зараз багато рейтингів, найсексуальніші дружини футболістів. От, навіть якщо ти не в спорті, то все одно можеш втрапити в цей рейтинг. А з приводу сексуалізації, я повністю з вами згоден. Так, дійсно, якщо тобі незручно, ну, виступай в тому, в чому зручно. Як тоді виходить, що волейболістки із мусульманських країн, наприклад, грають взагалі у хіджабах, здається? Чи... Відстояли, знаєш, історію? Змогли. Да? Змогли. Тут неточність, можливо, вони не в хіджабах, але в них якась особлива форма. Особлива форма, і також відомі бренди випускають свої форми для мусульманських. Ну все, борітеся, поборити. Я думаю, ці 1500 штрафу вони сплатили, але репутаційно виграли значно більше, як суперманіфест. І всі згадали про Пінк. Початочок. Але це не єдина проблема нерівності жінок в спорті порівняно з чоловіками. Коротко. Так, нерівність в оплаті. В професійному спорті це просто глобально різні оплати, гонорари. І, напевно, тільки в тенісі, завдяки тенісу почали про це говорити, про нерівність оплати. Там була ситуація з тенісисткою. Вона за тенісний турнір отримала в 6 разів менше, ніж її, не суперник, а просто її колега-чоловік в тому ж самому турнірі. І, власне, вона підняла цю історію, почала бойкотувати змагання для того, щоб це питання якось поставити на повістку. Є фільм «Битва статей», знятий саме про цю ситуацію. Дуже класно, раджу подивитися. Ну, бачиш, виходить, що ця тенденція світова, яка є, коли жінкам на тих же позиціях платять на 15-25% менше, вона зберігається і в спорті. І з одного боку, можна було б сказати, що ну, жіночий спорт не так фінансують. Да? Але ти сьогодні розказала про хокей, і я була здивована, що так. У нас є жіночий і хокей. І це, знаєш, ми говоримо, вибачте, перев'ю, говорили про теніс, і це там найменший розрив. А в всіх інших спортах взагалі глобальний розрив. І якщо говорити про рейтинг Forbes, то
який нещодавно опублікував 50 найбагатших спортсменів світу, то в цьому рейтингу є лише дві жінки. Тенісистки. Наомі Осака і Серена Вільямс. І, знову ж таки, вони тенісистки. Прикиньте. Сергій, а що там в стендапі? Жінки менше отримують? До речі. Так, стосовно спорту. Мені соромно за патріархат. Приношу свої вибачення. Я ніби відчуваю, що ви так обговорюєте це, і я хочу якось впрягтися і щось сказати, але я такий, ну так і є. Так, заробітні плати менші, дійсно. Це правда. Мені просто цікаво, якщо це спорт, наприклад, фігурне катання, де ви на рівних виступаєте вдвох. От чи рівні там заробітні? Але, мушу вам сказати, не в стендапі. В стендапі всі на рівному мало заробляють. От, в стендапі всі десь в одному рівні. Стендап – прогресивний жанр, саме тому в нас всі рівні. Ми вже проговорили деякі проблеми, з якими стикаються жінки в спорті, і, звичайно, їх набагато більше, ніж оплата праці. Але можна говорити про ряд цілих розслідувань, коли йшлося про насильство щодо жінок від, наприклад, тренерів. Є світові прецеденти, але це саме відбувається в нас. Чому я закликаю всіх, перш ніж віддавати своїх дітей в якісь спортивні секції, подумати і перевірити взагалі тренерів, які там викладають, тому що і механіка викладання у нас, якщо говорити, вона досить така тиранічна. Тобто, фактично, з чим я стикалася, тебе змішують з гівном і думають, що це тебе має мотивувати. Що коли кажуть, що ти там жирна і бігає додаткові 25 кілометрів, що це тебе загартує і зробить стійкою. Я бачила дуже багато некоректної поведінки тренерів. Ми якось були на зборах в Криму з командою, і там разом з нами на потоці були дівчатки-гімнастки такі, років по 6-7. Вони абсолютно тендітні, непомітні, вони такого розміру, як ці ленточки, з якими вони працюють. І ми виходимо 7 ранку там на збір на пробіжку, на перше тренування, їх вистроїли в рядочок, і тренерша на них кричить прям не як крізена. Типа, сука, ти чого запізнилася? Ти маєш ставати як всі, я вам покажу, що таке дисципліна. І це малесенькі дівчата, які стоять перелякані в цих комбідресиках, що вони там стоять. Батьки думають, що вони роблять краще, що вони зроблять чемпіонку, що це така класна тренерша. А всі, хто випускаються і здобувають призи, чи стають олімпійцями, ніхто не скаже, що не дякую своєму тренеру, яким чином він цього добився. А мало хто знає цю кухню, де можуть повністю поламати твою психіку. Мені подружка гімнастка, яка розказує, вона тільки зараз приходить до того, що вона любить себе, тому що в моменти, коли вона займалася професійною гімнастикою, їх так там знищували морально. Вона тільки зараз, через там 8 років після закінчення кар'єри своєї взагалі спортивної, починає відновлюватися. Дуже класна. У мене була історія, коли в мене були думки про самогубство. Я потрапила спочатку до однієї тренерки, потім вона вирішила вийти на пенсію. Дуже крута була спортсменка, там союзного визнання, все. Змінилася тренерка. Перша до нас ставилася як до спортсменів. В неї не було ніякого особистого ставлення, але й не було особистих образ. Друга вибудувала прям павутиння таке. Вона там знала, кого проти кого настроїти. З одного боку, це такий тренерський підхід роботи з командою, да? Тому що команда має зігруватися. Але в один момент, і я думаю, що дівчата з моєї команди підтвердять, тому що я була така не одна, вона настільки травила, що просто не хотілося вставати вранці не хотілося, жити не хотілося. Я пам'ятаю, як я зібрала просто жменю пігулок і хотіла покінчити з собою, тому що я не могла більше цим займатися. А у нас режим 10 тренувань. Скільки ти було років? 14? 15? Це важко. І я про те, що, за лаштунками спорту стільки фігні залишається. І якщо реально віддавати своїх дітей, дуже чітко треба перевіряти цих заслужених класних тренерів. Дуже класний приклад того, як заняття спортом може виглядати здорово і не травмувати дітей. Це приклад саме про фільм з Вілом Смітом, про документальний про сестер Вільямс. Там батько, він був наскільки включений в процес, і він намагався
дуже сильно зберегти їм дитинство. Він прогавав математику, да. Віддавав дітей там до відомих тренерів, він говорив їм, типу, для мене дуже важливо, щоб вони відвідували церкву, щоб у них було повноцінне дитинство, щоб вони не прогулювали уроки, і плюс, типу, вони займалися спортом. І ти такий думаєш, вау, оце прям класно, коли батько, типу, відстоює права і намагається зберегти дитинство. Ну, а ще про наслідки великого спорту. Ви ж знаєте, да? Ну, окрім того, що спортсменки часом збивають собі спеціально місячні, щоб не потрапити в цей період вразливості на змагання. Крім того, якщо ти готуєшся до олімпійських, якщо ти займаєшся олімпійським видом спорту, це ще контрольована народжуваність. Тобто ти тренуєшся не один рік для того, щоб вийти на свої змагання, щоб попасти в свій олімпіадний рік. І тому ти не можеш раптом завагітніти. Або якщо ти збираєшся продовжувати кар'єру, ти теж розумієш, наскільки ти можеш випасти і чи можеш ти собі зараз дозволити дитину. Тобто на жінок професійний спорт ще й впливає регулюванням дітонародження. Маленькі зарплати, маленькі труси треба носити. Ще дітей не народжуй і місячні відкладай. Коротше, спорт – це прекрасно, позитивно. Дівчата в бікіні на пляжі – це, звісно, прекрасно, але за лаштунками буває страшно. Тому всі, хто досяг своїх призів і медалей – це дуже сильні люди. Якщо вони десь там не дочитали трохи Винниченка, то нічого. Нічого страшного. У цьому випуску у нас нетипова рубрика «Сторіс». Ми попросили записати нам відео футболісток із жіночої національної збірної України з футболу. До речі, генеральним спонсором цієї збірної є компанія «Вібет», яка активно підтримує жіночий футбол в Україні. І ви можете побачити їх прямо зараз. Перше питання, яке хочеться поставити, як це бути футболісткою в Україні? Чи доводиться грати з пустими трибунами? І чи це є ваша основна робота, чи поєднуєте з іншою? Частіше всього доводиться грати з порожніми трибунами. Не так багато людей знають про існування жіночого футболу. Звісно, хотілося б, щоб це було набагато більше. Але є як є. На даний момент я перейшла до футбольного клубу «Кривбас», і я знаю, що там вболівальники завжди є на трибунах. Дуже багато вболівальників, і я вже дуже очікую той момент, коли я зможу вийти на футбольне поле і відчути цю шалену підтримку усіх вболівальників. Привет, меня зовут Дарья Кравец. Я игрок футбольного клуба «Фіорентіна» в Італії. Женский футбол в Италии очень популярен на уровне с мужским. Вот. Это очень круто, когда к тебе люди на улице подходят, просят сфотографироваться или получить автограф. Зараз жіночий футбол в Україні стрімко набирає обертів. Тому, на мою думку, професію футболістки можна вважати повноцінною. Так, бувають різні матчі. Інколи нам доводиться грати при порожніх трибунах. А коли проходять так звані дербі, приходить достатня кількість фанів, інколи навіть з барабанами та фаєром. Це є повноцінна робота. Суміщати мені не доводилось, але, можливо, є футболістки, які суміщають футбол та ще якусь роботу. Але я грала в таких клубах, де я професіонал, і мені не доводилося ще десь працювати. Які стереотипи про жінок-футболісток вас бісять? Коли мені кажуть, що футбол – це не жіночий вид спорту, я зазвичай не відповідаю нічого на такі вирази, тому що мені це не цікаво. Навіщо я буду комусь щось доказувати? Ми вже доказали самі собі, що ми можемо грати, ми розвиваємося, і я думаю, надалі жіночий футбол буде більш популярніший, ніж він був навіть рік тому. Мабуть, найпоширеніший стереотип, що футбол не для жінок.
Привожу приклад на рівні Європи, де жіночий футбол вже декілька років за своєю видовищністю не поступається чоловічому. На самом деле, никакие стереотипы про футболисток меня не бесят и не раздражают. Даже если что-то спрашивают за внешность или как я выгляжу, мне абсолютно все равно. Когда говорят, что футбол — это не женский вид спорта, конечно, неприятно, но я считаю, что у каждого человека свое мнение на это. Поэтому я думаю, что со временем люди поймут, что никакого подразделения или разделения не должно быть между женским и мужским футболом, а есть просто футбол. И чему варто прийти на матч жіночої збірної по футболу? Те люди, которые любят спорт, а в особенности футбол, должны прийти на наш матч национальной женской сборной, поддержать и поболеть за нас. Нам будет очень приятно. Та хоча б подивитися, що буде з нашою збірною під управлінням найкращого тренера Європи та світу в цьому році. Я гадаю, що в нас має бути успішний сезон, тому що з таким наставником, я гадаю, має бути все добре. Для того, щоб розвіяти всі свої сумніви, що футбол не для жінок. Так, ми в чомусь поступаємося чоловікам, у швидкості, наприклад, але у плані емоцій боротьби у нас все набагато яскравіше. Тому приходьте на найближчі матчі жіночої збірної та отримайте нові враження. Я можу похвалити вашу рубрику «Сторіс», бо це найкласніша рубрика. Чому, скажете, багато хто і недооцінює, але колись у вас був перший тільки випуск, і в мене було там 15 секунд, і от через Слави. Роки, дивіться, як я вже тут, скільки ефірного часу взяв. У мене є свій власний кружечок в цьому шоу. Уявляєте? Що тому буде записуйте далі? Записуйте нам сторіс. Щоб так, приходьте, будь ласка. Що буде далі, Сереж? Все коло буде розширюватися, аж доки не захопить. Є там в мене стілець, де я розказую про тяжку долю жінок в українському стандарті. Спочатку стандарту. Така маленька табуреточка, потім більше, більше. Абсолютно вірно. А це записувалось. Я не поспішаю. Весь випуск ми говорили про професійний спорт, але крім нього є просто заняття в спортзалі. І ми зібрали питання від новачків, які поставимо нашій гості, експертці Юлії Шум, співзасновниці спортхабу ЄБШ. І перше питання, яке мене хвилює, і я впевнена багатьох, як правильно відновлюватись після тренувань? Зазвичай цей процес взагалі не потребує якихось спеціальних ритуалів, інструментів або чогось іншого. Це просто час, за який ваше тіло знову буде готове до якогось фізичного навантаження. Тож у кожного це займає свій проміжок часу. Зазвичай це від 24 до 48 годин, але все залежить від тренера, від тренера, від інтенсивності цього тренування і взагалі від вашого щоденного режиму. Тобто ми можемо піти на тренування, потім зустрітися з друзями, наїстися фастфуду, випити декілька коктейлів у барі, танцювати всю ніч, поспати 3 години, піти на роботу, і, звісно, ми не будемо готові тренуватися знову. Це може призвести просто до травми, до перенавантажень, до поганого настрою, і нічого гарного з цього не вийде. І бажаєте, був спортзал, да. Так. Але да, все це через тренування. І більше не піду, і місяць не ходиш. Усі знають там і про здоровий сон, і про водний баланс, і про здорове збалансоване харчування, і це має бути та основа, на яку ми вже нарощуємо якісь свої цілі і досягнення. А щодо тренувань в поганому настрої, от я знаю, якщо я приходжу зла на тренування, то я набагато швидше все роблю, набагато інтенсивніше. Серйозно? Тому що ну, я так викидаю свої емоції з того життя, яке мене там напрягло. Чи можна займатися спортом, коли ти злий чи не в настрої? Звичайно, і це, мабуть, дуже гарний інструмент, як похід до психотерапевта. Скидати хтось приходить, енергію, да? Так, просто перезарядитися, залишити все, що було в день на цьому тренуванні, вийти і не нести негатив далі собі додому, до друзів, і не перекидати усе на оточуючих. Ще дуже часто буває, що людина приходить для якоїсь цілі, частіше всього це схуднення. Кубики.
схуднення або якісь зовнішні зміни, але потім стає самозалежно в першу чергу емоційно від кожного цього тренування. І це дуже круто вводить людину в якийсь стабільний режим. Кріпатура. Як позбавитись? Чи є якісь штуки? Інструментик. Кращий спосіб її позбавитися – це не призвести до її появлення. Ти теж не співзасновниця спортхаба, Юрій? Ні, піти до залу, піти на тренування, але робити це з розумом, приділити час гарній розминці, на яку всі частіше всього забивають і зразу хочуть їбашити. От, вміти розумно розподілити цю нагрузку, інтенсивність тренування. Як частіше всього буває, ми з понеділка, з нового року або перед літом чи новим роком йдемо в зал, і нам потрібно ось в понеділок одразу скинути наші там зайві 5 кілограмів, побачити кубики пресу. Бажано після першого тренування. Так, можна побити всі рекорди, а потім людина просто лежить тиждень і не може зібратися, тому що це було дуже занадто. Потрібно розуміти, на якій точці ти зараз знаходишся і скільки часу тобі потрібно, щоб дійсно побачити якийсь бажаний результат. Угу. Але дивись, після першого тренування завжди є кріпатура, коли ти завжди тільки починаєш. Так. Як зробити так, щоб вона тебе не відлякала? Тому що в мене була історія, я закинула ходити на спорт якраз тому, що я реально тиждень не могла рухатися. Тобто тренер дав мені таку нагрузку, що я, по-перше, я не повернулася в цей зал. Я би всім його не рекомендувала. Я йому прям написала хейт спіч, я не могла рухатися. Як можна, наприклад, цю ж кріпатуру зробити, щоб що зробити, щоб мене випустило, коли це в домашньому режимі, наприклад? Так, якщо, наприклад, учора у вас було тренування, і ви прокидаєтесь і вже відчуваєте біль у м'язах, треба бути готовим до того, що післязавтра буде ще гірше. І у вас є якийсь час, щоб максимально допомогти своєму організму відновитися, розслабитися. Це можна піти на масаж або на стрейчинг, і це має бути мінімум година помірного такого навантаження. Це може бути просто гарячий душ або ванна. Похід у сауну теж дуже класно розслаблює м'язи. Можна робити якісь вправи, але щоб вони не були важкими, тобто там мінімум – це піти просто на прогулянку, легкий біг або сходити у басейн, просто поплавати. І бажано, щоб ця це прогулянка була в напрямку твого залу. Щоб ти не зустрів тренера, якого ти знаєш. Бо йому хана. Спорти місячні, чи поєднуються? І які активності краще проводити під час місячних дівчатам? Я скажу так, що це дуже індивідуальна штука. Звичайно, кожна дівчина переживає цей період по-своєму. У кожної є свої відчуття і треба прислухатися до себе. Якщо говорити про невеликі больові відчуття на початку циклу, то режим тренувань може залишитися такий, який має бути звичним для вас. Можна трошки зменшити інтенсивність або відкласти якісь силові тренування, але лишити все, як є, якщо це не приносить якийсь дискомфорт. В першу чергу. Якщо ці дні проходять досить важко, є там головний біль або біль у животі, можна просто сходити на стрейчинг чи йогу. Це прям доказано, що такі вправи, вони полегшують ці болівні відчуття і вам стане трошки краще. Але є ще дуже цікавий період, це до того, як почнеться цей цикл, ми набираємо декілька кілограмів, зазвичай це вода, яка затримується у нашому організмі. В такий період тренування, це може бути прям спасіння, сходити на якесь кардіо, залишити всю цю зайву воду, трошки перезарядитися, привести себе у тонус і краще себе почувати, і бути більш енергійнішим, і жити нормальне життя. Є максимальна кількість навантажень? Ну, типу, я хочу ходити в зал кожен день. Чи можна мені ходити в зал кожен день? Чи не варто? Ну. Ти просто писала якось в соцмережах, що раз на тиждень цього недостатньо, типу, не треба так робити. Якщо ти дійсно хочеш там полюбити спорт, то має бути якась регулярна історія. Скільки це днів на тиждень і чи для когось це індивідуально?
Ну, по-перше, кожна людина під спортом має на увазі різні заняття. Ти можеш робити просто зарядку кожного ранку, і добре, це буде круто, і це можна робити кожного ранку. Або там займатися йогою, пілатесом, стретчингом, чимось, що просто підтримує твоє тіло у тонусі. Якщо ми кажемо про якісь більш силові або високоінтенсивні тренування, ми вже говорили про те, що потрібен якийсь час, щоб тіло відновлювалося і це було ефективним. Наприклад, я тренуюся кожен день. У мене 4 силових тренування на тиждень, 2 бігових заняття. Один день – це якась йога, стретчинг або гімнастика. І я вже з роками розумію, що моє тіло дуже швидко відновлюється, і я маю сили, енергію просто жити нормальне своє життя і мати такий графік. Для новичків це зовсім не підходить. Скажи, зранку, в обід чи ввечері краще тренуватися? Теж дуже індивідуально. Типу, як кому комфортніше, так і немає. Якщо я іду спати о 3-й ночі і встаю о 10-й, то мені набагато легше займатися увечері. Хтось прокидається о 6-й ранку і може о 8-й вже бути на тренуванні і мати на це сили. Юля, наскільки критично взагалі не займатися спортом? Бо це моя мрія така, і мені цікаво, чи вона шкідлива. Так, всі ми знаємо багато фактів, як впливає фізичні навантаження на організм. Всі знають, що люди, які займаються, вони більш витривалі, сильніші, організованіші, цілеспрямовані більше, ніж людина, яка просто пливе за течією. Ми знаємо, що, як вже говорили, це дуже впливає на наш емоційний стан. Крім тих, хто пливе на байдарці. Ми можемо завдяки тренуванням коригувати свій стан і свої відчуття, і це дуже круто. І всі знають і відчувають на собі, наскільки багато ми сидимо кожен день вдома за столом, на дивані перед телевізором, в машині, в транспорті, на роботі, і можемо спрогнозувати свій стан на 10, 20, 30 років вперед і знати, як ми зустрінемо свою старість. Тобто, дуже так з економікою було. Скажи, а можна займатися спортом, але не любити його? Ні. І щоб він був ефективним? Ні, так не вдасться. І це, мабуть, головна ціль кожної людині – знайти те заняття, від якого вона буде кайфувати і яке дійсно буде працювати конкретно для її тіла і для її мозку в першу чергу, мабуть, якщо ми говоримо про якийсь гарний вплив і гарні зміни в організмі завдяки спорту. Ексклюзивна заява Ярослава Кравченко йде зі свого маленького спорту. Ти була як чайка, зараз вибач. А ми запишемо цей кінець чи ні? Футбол, хокей, боротьба – усе це чоловічі види спорту настільки ж, наскільки і жіночі. А щоб успіхи спортсменок були помітніші за ними, треба стежити та вболівати. А у нас для вас є сюрприз. Ми розіграємо футболку, підписану футболістом та амбасадором Вібет Олександром Зінченком. Умови конкурсу супер прості. Вам треба підписатися на наш канал About в Ютубі. Також підписатися на інстаграм Вібету. Посилання є в описі під відео. Написати коментар під цим відео своїм ніком в інстаграмі. У вас є інстаграм, там є нік, ви написали його сюди в коментарях, і ви берете участь в розіграші. Розіграємо ми ось цю прекрасну футболочку 7 березня. О, господи, це прям Зінченко взяв так конкурс свої. Іди і бери участь. Ну, а з нами був Сергій Ліпко, стендап-комік-сценарист. Не хлопайте, будь ласка. Коміки лякаються. Це не звик, що це така рідкість на концертах.
отримав непідробне задоволення від присутності тут. Ми нічого не розігруємо, але ви можете підписатися на YouTube-канал підпільного стендапу або на мене в Instagram. Ви ж залиште посилання? Домовимося. Або знайдіть мене. Хочете, знайдіть. Якщо що, я в коментарях напишу 100 коментарів з посиланням на мій Instagram, де вже будуть всі мої анонси. У квітні їду в великий тур Україною, буде великий концерт в будинку кіно, мій сольний, обов'язково приходьте. Ну і дивіться жіночі види спорту. Вони класні і круті, і чоловічі дивіться. А ще дивіться попередній випуск About про секс по дружбі. Я знаю, на чому ти завжди зашкваришся. На жіночих і чоловічих видах спорту. Так, да, ми тут говоримо, що не буває чоловічих. Ну виріште це. Жіноча збірна.